У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбувся захід, приурочений 209-й річниці Тараса Григоровича Шевченка. Підготували літературно-музичну композицію діти 6 класу Надвірнянського ліцею номер 2 та діти дитячої музичної школи класу «Бандури», розповідає бібліотекарка Любов Усин. Напередодні вшанування 209-х роковин від дня народження великого кобзаря в нашій міській бібліотеці для дітей та юнацтва пройшов літературно-музичний вечір «Палахкотить, як свічка, праведна душа кобзаря». Наша книгозбірня не могла оминути своєю увагою та шаною великого митця. Оскільки наша бібліотека співпрацює із освітніми закладами міста, то сьогодні з учнями 6 А-класу ліцею номер 2, класний керівник молодій Ольга Богданівна, а також ученицями Надвірнянської дитячої музичної школи по класу «Бандури» керівник Веслюк Марія Васильівна, ми підготували літературно-музичну композицію, яку пропонуємо вашій увазі. Діти мали свої унікальні виступи, в якому кожен поступово пригадував присутнім життя кобзаря та його шлях як митця-пророка. Я люблю бібліотеки, але не дуже часто читаю. Також мені дуже подобається письменник Тарас Шевченко, тому я рада бути тут ведучою. Сьогодні захід до дня Тараса Шевченка.